Я кажу, що я купив собі пікап до того, як це стало мейнстрімом. Моя особиста мета – стати найкращою мінометною батареєю. Зрозуміло, що ми не влучали. Я сказав кожному розрахунку, хто вийде за цей час, тому пляшка віскі. З аутсайдера в чемпіони це мовило про мінометну батарею. Я кажу, що якщо ти прийшов на навчання і твій викладач не дізнався чогось нового, значить погане навчання. Це просто важкий в мене досвід, тому про нього мені важко сказувати. Коли ми займали цю ділянку фронту, вона потроху сипалася, відверто сказав людям. Так, панове, ми попали в досить складну ситуацію, але ми попали в неї разом, тому маємо разом це все пройти. Воювати треба не тільки м'язами, а в першу чергу головою, щоб у нас не було отак от просто егегей, на мужичка відбивати ворога. Насправді війну я зрозумів на вишколі капітанів. Будь-який сучасний офіцер має постійно задавати собі питання, чи він став сьогодні краще. Не можна перекладати відповідальність. Треба її брати на себе, якою б важкою вона не була. Після початку повномасштабного вторгнення я відвіз сім'ю на Закарпаття і одразу вступив до лав ЗСУ. У мене було розуміння, що якщо повномасштабне вторгнення, почалась війна, то всі чоловіки йдуть у військо. Сіли попити водички, і от я сиджу під деревом весь такий з автоматом, в бронежилеті, в касці, в общем, повне обмундирування. І в мене був цей от психологічний такий, я не знаю, і травма чи досвід, що яким би ти там не був з татуїровками бородатим, все одно стає страшно після першого обстрілу. Це був населений пункт. Бабуля прогулювалась по вулиці. Я під деревом, а вона по вулиці гуляє в цих лосінках, в топіки і збирає свої квіточки. Таке враження, що ми як в паралельних всесвітах зараз знаходимося одночасно. Так вона мене трошки попустила, ще більше макнула. Мало того, що мені страшно, так мені страшно, а вона шльопаться, гуляє, квіточки збирає під обстрілами. Я зрозумів, що просто нахрапом на характері воювати все одно не вийде. Треба набиратись більше знань, постійно вчитись, усвідомлювати, де насправді ми знаходимося, що це не комп'ютерна гра, не можна засейвитися і знову почати спочатку. І до всього треба відноситись дуже відповідально. До повномасштабного вторгнення, десь 7 років, я займався бізнес-консалтингом. Налаштовували в компаніях всі бізнес-процеси, команди будували і впроваджували інновації. Із хобі в мене були бушкрафт, тімберспорт, це коли з сокирою треба там на швидкість валити дерева. Оффроуд також, якраз за рік до повномасштабного вторгнення я придбав собі перший пікап, на якому дуже багато оффроудив. Я кажу, що я купив собі пікап до того, як це стало мейнстрімом. Бо буквально через рік вже всі хотіли собі купити пікапи. Коли я потрапив у військо, я спробував імплементувати ці знання цивільного життя, саме організація підрозділів, внутрішній, скажімо, клімат, внутрішню культуру. А мої хобі давали мені можливість легко себе почувати в лісистій місцевості і їздити по болотах і так далі, щоб не ламати машини. Я закінчив військову кафедру вікну, тому що вчився в Шевченка на економічному факультеті. Військова спеціальність була фінанси. Але, чесно кажучи, коли почалась повномасштабна, я навіть забув, яку я там закінчував кафедру. І по розподілу, скажімо так, коли я прийшов до лав, сказали, будеш в нас мінометником. Я кажу, да? А що там треба робити? Бо я нічого не знаю. І мені там такий був дуже імпульсивний на той момент начальник штабу.
тому батальйоні. І він мені прям показував, от ти ставиш міномет, береш міну, кидаєш туди, от прям жестикуляцію, таку мініатюру мені цілу зробив. Я говорю, ну хорошо, буду. Да, це був веселий момент. Міг би бути фінансистом, а став артилеристом. Постріл! Після першого нашого виходу на бойові, де я був командиром взводу мінометного, так, я зрозумів, що чим більше я буду знати, чим будуть більше знати мої підлеглі, тим буде надійніше і спокійніше. Легше буде контролювати будь-які аспекти бойових дій. Різні тактики застосування, маскування, переміщення. Багато було інформації, яку я просто впитував, мабуть, із-за того страху, який я пережив після першого обстрілу. Коли я отримав пропозицію привестись в 244-й батальйон 112-ї бригади, мене якраз і спитали, чи готовий ти очолити батарею. Я сказав, що так, досить легко прийняти це рішення, тому що я знав, яку я хочу побудувати мінометну батарею. У мене була візія, які мають бути люди, які мають бути забезпечені і так далі, і тому подібне. Наш комбат дуже швидко приймає рішення, тому він сказав, ну вперед, тут якраз готуються навчання, поїдеш, навчишся ще і будеш реалізовувати. Найголовніша якість, яка має бути командира взводу, це відповідальність. Познайомився з особовим складом, я одразу їм сказав, панове, ми маємо стати, моя особиста мета, стати найкращою мінометною батареєю, щоб були найкращі артилеристи в ТРО. Якщо вам не цікаво в цьому напрямку, то просто підніміть руку і переведемо вас в інший підрозділ. Тому що тут буде основний напрямок на розвиток і навчання, як колективне, так і самостійне. В той момент підрозділ був, скажімо так, неорганізований, ніхто не розумів, що таке мінометна батарея. І, в принципі, була таким своєобразним андердогом. Перекомандирована, і туди інколи сплавляли людей неугодних, скажімо так. Мене з моїми офіцерами відправили на навчання в Національну академію сухопутних військ. В цей час весь особовий склад, знаходячись на ППД, так само кожен день займалися, ми там онлайн зв'язувались, виставляти міномет, орієнтувати бусолі, виїжджати на швидкість, займати вогневі позиції. А ми, офіцери, в той час якраз те саме робили у Львові. І на полігоні так само теж бігали з мінометами, виставлялись. І кожні знання, які ми отримали в той чи інший момент, ми онлайн передавали туди, пояснювали, що треба зробити, кажуть, давайте пробуйте. А нам головний сержант скидував відоси, як вони вчаться. Підрозділ об'єднався навколо цієї мети, і навіть за відсутності нас, офіцерів, вони так само займалися, не байдикували. Якраз під кінець наших навчань батальйон вийшов на бойові. Коли створювалася мінометна батарея, певні цінності я трактував в підрозділі, в комунікації. Ну, скажімо так, це один із методів менеджменту, який я взяв якраз з цивільного життя. Перша була у нас цінність – це ефективність. Найбільш ефективно виконувати всі завдання. Друга цінність – це безпека. Було чітке усвідомлення, що противника більше. Нам не можна вибувати зі строю, тому що дуже багато треба знищити противника, буду коректно висловлюватись. Третя цінність – це була відповідальність. Війську, я думаю, це одна з фундаментальних цінностей, які має відчувати кожен боєць. Не перекладати цю відповідальність на когось старшого командира, головнокомандуюча чи ще будь-кого. Я завжди казав такий приклад. Дивіться, ми можемо в старості своїм внукам розказувати, що от у нас там нічого не вийшло, тому що нам не дали то в нас не навчили, нас не забезпечили. Ну і це буде така історія, якою складно пишатись. А якщо ти взяв на себе відповідальність за свою історію війни, то тоді її треба повністю брати. Самому шукати можливості, самому шукати забезпечення, самому шукати знання, постійно вчитися. Тому що ми самі пишемо свою історію війни, яку потім будемо розказувати своїм дітям і внукам. Не можна перекладати відповідальність. Треба її брати на себе, якою б важкою вона не була.
якою б важкою вона не була. Ми повернулись до свого підрозділу, це вже було на бойових. Ми там заселились в хатах з огородами. І, власне, там буквально на перший же день я зібрав особовий склад на огороді, в садочку, під деревами, щоб нас не було видно, і сказав: тепер ми відпрацьовуємо всі вправи на швидкість. Це як баскетбольна команда. У кожного є своя функція, і найкращий результат залежить від кожного з них. І треба їм злагодитись між собою. Наскільки я пам'ятаю, то відмінний результат був зайняти бойове положення, там щось 30 секунд на п'ятірку таку з плюсом, за якийсь норматив. Я сказав кожному розрахунку, хто вийде за цей час, тому і нагорода. Сказав, тому пляшка віскі. Хоча в нашому підрозділі ніхто не пив, це у нас там сухий закон. Це моя принципова позиція. Вийшов за свої правила, щоб у людей з'явилася мотивація це зробити. І ще я цю пляшку віскі так і не віддав. Її за мною ще должок, тому що справді один із розрахунків настільки швидко, що він там за 29 секунд, по-моєму. Механізм такий соревновательний, знову ж таки, щоб стати кращим. Відсилочка до основної нашої мети. То всі працювали постійно в огородах, під сонцем, під деревами, цілими днями працювали і відтачували свої навички, перш ніж піти на перші свої бойові завдання. Підрозділ мінометної батареї взагалі мав бути 42 людини. Завжди не буває повної комплектації. У нас було там чоловік, по-моєму, 38 на початку, першим нашим складом, яким ви вийшли на бойові. Це 6 мінометів, 6 розрахунків 82-го калібру, плюс відділення управління – це ті, хто займається коригуванням, забезпечують роботу. Перший наш вихід якраз співпав з харківським проривом. В огородах ми вчилися якраз перед цим. Коли вже почався харківський наступ, ми зробили переміщення в місто Вовчанськ, де треба було закріпитись і отримувати ці позиції. Кожен день були обстріли. Як тільки ми туди заступили, їх було дуже багато, в тому числі і з мінометів. Вовчанськ за 5 кілометрів від кордону з ворогом, тож загарбники гатять зі своєї території. Ми знайшли запчастини від 120-го міномету і досить непогану кількість БК для нього. Грубо кажучи, ми зібрали цей міномет з різних запчастин, і це була ціла історія, як зробити міномет. І назвали ми його Франкенштейн. Дуже зрозуміло, чому так називався. У нашого командира, мені здається, дуже правильне було рішення. Не можна давати слабину, а треба постійно тримати в напрузі противника, тому основним засобом, яким ми працювали, це якраз був цей міномет. Ми вздовж всієї смуги кордону підготували порядка 30 вогневих позицій. Це не були такі позиції, такі, як і зараз. Ми використовували тактику качуючого міномету або маневреної групи. І завдання було виїхати, відпрацювати і повернутися назад. Як каже мій командир, ми перші, хто почав палити Шебекіна. Напроти нас було місто Шебекіно, якому ми допомагали жити. Вони нам, ми їм, і все було добре. Завдання починалося таким чином, що ми піднімали очі в небо. Мавіки, тоді вони не були настільки розвинуті, як зараз. Карусель ми не робили, просто піднімали і давали стрім. Прораховували все до деталей, о котрій годині треба бути на позиції, скільки з собою БК треба взяти, який час на відпрацювання, щоб не почалась, скажімо так, ответка. І завдання, звичайно, нанести влучні постріли, щоб були. Коли були перші бойові виходи, зрозуміло, що ми не влучали. Багато було факторів, коли ми не попадали навіть близько до цілі. Всі там з нас посміхалися, розказували, що ми такі собі мінометники, не можемо стріляти. А в нас це були насправді перші постріли, перші міни в стволі, перші виходи, і відпрацьовували ми дуже швидко. Після відпрацювання обов'язково
розрахунку треба було повернутися на точку відстіювання перед тим, як їхати до себе на ППД, щоб не супроводили розрахунок, якщо його побачили, да, і потім не наносили враження по самому ППД. На точці відстіювання вони мають пробути хвилин 25, якраз скільки мавік в повітрі знаходиться, і потім виїжджати кудись там подалі. Розрахунок приїжджав до мене, ми дивились запис нашої роботи і проводили так, тоді ми ще не знали, що це АПД, але ми проводили АПД по кожному пострілу. Аналіз проведених дій АПД означає, це золотий інструмент для розвитку, тому що навіть кожну помилку, яку ти здійснюєш, це вже перший крок до твого розвитку, але в умовах, якщо ти проведеш по ній АПД. Тут плита ще не всілась, тут щось у нас міномет підстрибнув, ще щось. І кожну із цих причин на наступний раз ми враховували і намагалися покращувати результат. У нас постійно був недольот там 200 метрів. І ми одразу в розрахунках додавали ці 200 метрів. І щоб з першого пострілу попадати. В принципі, артилеристи знають, що з першого пострілу прямо в ціль попасти не можна. А це для нас був як виклик. Навколо цього ми і проводили аналіз, щоб з першої міни в наступному завданню попасти прямо в тютельку одразу. Ну, у нас кілька разів так вийшло. Можливо, це випадково, але сам факт, що ми настільки відтачували роботу. І мені повезло, що особовий склад теж був такий педантний до того всього. Вони не давали мені спуску, вони постійно щось зі мною обсуждали. Прям горіли досягнути цієї мети, з першого пострілу попасти одразу в ціль. Розрахунок однією міною. Вогонь! Це була от наша загальна мета – стати кращою. Тобто воно якби логічно було, що ми будемо аналізувати це. Логічно, що ми будемо обирати там автомобіль, правильні колеса, до всіх деталей. Час, в який ми працюємо, погодні умови, в які ми працюємо. Тільки у нас не було цього досвіду, у всіх, всі цивільні були. Ми мали то все відпрацьовувати, грубо кажучи, самі. З часом продовжували навчатись, все одно виходити на позиції, все одно відпрацьовувати. Вже ми дійшли того рівня влучності. Так, в принципі, непогано. Якщо вважати, що це голова, то в голову я не попав. Але в шиї і грудей. Да. Емпірично ми доходили до цього завдяки АПД. Було завдання вночі виїхати на нічні стрільби. Передові позиції почули якийсь рух в лісі, наче як ДРГ просувається. Була погана погода, в нас були камери нічного бачення на машинах, їх забризгало брудом після першої калюжі, розрахунок виходив, їх протиряв, виїхав на позицію. Коротше, на позицію до бойової готовності у нас там година 20 було. Це зрозуміло, ні в які рамки не лізуть. І ми там за це а-та-та получили. Як так? Ми сіли, записали, що заважало зробити це швидше. Визначили ці всі фактори. І потім тиждень в мене розрахунок просто так по ночам виїжджав на позиції. Просто, щоб зменшити час до ефективного. І за тиждень, на секундомір, ми вийшли там на 15 хвилин вночі. Це там з району зосередження виїхати на вогневу позицію і привести себе в бойову готовність. Без стрільби поки що. Але це вже було дуже вагомо для нас. Тобто ми зробили цю помилку, ми там а-та-та погані, але провівши аналіз, ми вийшли навпаки на покращення. Ми тепер розуміли, як вночі це треба робити. По факту виявили, що це якісь звірі були, ДРГ-кабани чи ДРГ-казулі. Але, власне, це був привід, щоб відпрацювати. Акцентували свою увагу в навчанні саме стріляти з міномета, щоб найкраще було, нехтуючи підготовкою трохи зі стрілецької зброї. На сьогоднішній день противник малими групами умудряється заходити навіть на позиції колективної зброї. Вже є історії на фронті, коли мінометникам це доводилось робити. Та й в полон беруть мінометники часто ДРГ. Тому навички роботи зі стрілецької зброї дуже важливі. І для штабних посад, і для дронів, кого там не було б. Вийшли на ротацію,
Це була взимку 22-го року, з 22-го на 23-й рік. Перше, що ми почали робити, хто ходив у відпустку, хто приходив в себе, намагалися проходити навчання. Запрошували інструкторів по артилерійській справі, ребу, по реру і по офроуду намагалися знайти, хто б допоміг нам їздити на машинах правильно, щоб вони не ламалися. Для водіїв це важлива навичка, яку теж треба відпрацьовувати, хоча вона не входить в загальну програму. Це саме їздити по офроуду. Зрозуміло, що на фронті скрізь офроуд. І в нас була така проблема, що машини просто ламались, не витримували. Більше з-за того, що водії не знали саме, як правильніше було б їхати. Один мій побратим казав, що у військового є два стани. Він або воює, або навчається. Тобто інші стани для нього вже це скоріше буде про деградацію. По собі знаю, що буквально тиждень-два ти не понаводив той міномет, не зорієнтував бусоль, вже починаєш забувати. Після нашого зимового навчання був Серебрянський ліс, як його ще називають, волшебний ліс. Ми туди виїхали вже насправді так, як ми гадали, вже такі навчені, вже такі підготовлені. У нас там вже і озброєння було, і машин у нас було багато, пікапів, особовий склад вже таке. Ми дуже заряджені туди їхали. Приїхали туди, побачили обстановку, ми зрозуміли, що вже ніякий качуючий міномет не вийде. Дуже насичений ліс позиціями, переміщення там дуже ускладнено із-за погодних умов і характеру рельєфу. І нам довелося вивчати прямо позиції, вести вогонь з стаціонарних позицій, з чергуваннями і так далі. І ми вистроїли певну систему вогню. В неї входили як наші міномети, так і засоби колективної зброї, роти РВП. Тримали фронт, у нас жодної не було ділянки, куди б не вражав якийсь із засобів колективної зброї. Всі були на зв'язку, і рація, і старлінки, і сусідня позиція, яка прийде до наших, дасть їм копняка і скажуть, вас викликають, чого ви мовчите. Завжди була машина на чергування на всіх позиціях, щоб в разі чого можна було здійснити переміщення. Ліс і траншеї. І завдання було постійно попасти прямо в траншею, що, власне, і прирівнювалося к тому завданню з першою одразу в ціль. Це прямо окремо було для нас викликом. Напрацьовували різні міни, різні пороха, там певні складнощі були. Я думаю, багато хто знає про це. Найкращим для нас результатом було це 3 міни ми поклали в траншею із 5. Тобто 2 попали там в бруствери десь поруч, а 3 ми лягли прямо в траншею. Роботи було дуже багато, штурми наших позицій, з застосуванням важкої техніки, і танки там виїжджали, і броньовані машини, і піхота постійно намагалася заскочити в наші траншеї. І в радіоефірі дуже часто звучала фраза «Вікінг-доку». Док – це мій командир. Давай працюй туди, давай працюй туди, давай працюй туди. Просто постійно. І вдень, і вночі. Складність – це ширина сірої зони. Максимальна дальність від позиції противника була там 100 метрів. Мінімальна 56. Мінометна батарея там проявила себе дуже добре. І для них, і для мене найбільшою похвалою було, коли ми зустрічали піхотинців в медпункті чи десь в тилу. Перше вони казали вдячність, дякую, що ви гарно відпрацювали, завдяки вам ми тут. А інша історія, вони кажуть, от ви класні мінометники, не то, що у нас були в Вовчанську. Ті взагалі нікуди попасти не могли. А от ви молодці, красавчики. І ми, хлопці тоді казали, так це ж ми були.
Вони, як ви? Так ви ж там нічого не стріляли. Ну там не стріляли, а тут вже навчилися. Усвідомлення особового складу всі прекрасно розуміли свою основну мету. Це захищати піхотинця на передньому краї. І всі інші там негаразди, які можуть бути, воно все понятно, але навіть в артилерії кажуть, що під артилериста – це кров піхотинця. Тобто весь цей період, який ми проводили до Серебрянського лісу, всі ці навчання, всі ці АПД постійні обговорення всередині, як покращити, що нам для цього треба. Все це дало той результат, що ми вийшли на той рівень, що нам, власне, піхота нарешті казала дякую. Коли ми вже задались нашою метою стати найкращими, то зайві люди самі поуходили, а всі, хто залишився, справді хотіли стати кращими і до того прагнули. Тому можна сказати, що як в голлівудських фільмах з аутсайдера в чемпіони, це мовило про мінометну батарею. Мета стати найкращою мінометною батареєю – це така як недосягаєма мета. Так же, як і з першої міни потрапити одразу в ціль. Це скоріше такий стимул постійно розвиватися. Ми досягнути цю мету могли тільки там максимально на 95%. Завжди залишалось 5% до зростання далі. Батальйон знову вивели в тил. Я чув про вишкіл капітанів і дуже хотів туди потрапити. Перше моє бажання було туди потрапити ще до Серебрянської кампанії, але у нас був вихід, тому я не міг. Власне, я своєму замкомбату сказав, от буде приходити вишкіл, запиши мене, будь ласка. І навіть в мене були знайомі, які чи спонсорами, чи якось допомагали вишкілу. І я їм теж сказав, що я дуже хочу туди потрапити. І вони мені розказували про це. Тому я зробив, можна сказати, все, щоб туди попасти. Це один із найкращих найкращий досвід. До цього етапу я максимально концентрувався на роботі мінометної батареї, як в окремої структури, яка окремо існує. То вишкіл капітанів якраз мені дав розуміння загальновійськового бою, яку частину міномети і артилерія займає в загальновійськовому бою, етапи планування. Дуже було цікаво для мене, що певні кроки TLP, певні кроки MDMP ми так інтуїтивно використовували, знову ж таки. Той же ж АПД, який ми проводили, я дізнався, що ми весь цей час проводили After Action Review, аналіз проведених дій. І оце було для мене таке структурування, як я думав, моїх ноу-хау. А насправді це все вже було до мене придумано. Просто я про це не знав. Інтенсивне було навчання, постійно там певні недосипання, повертатися з навчання там десь об 11, о 12 ночі, прямо перед самою комендантською годиною. З Вікінгом ми познайомилися суто на вишколі, тому що я був інструктором в його групі. Я настільки сильно душив його в тих рішеннях, які він приймає, що він мені все це обґрунтовував. Він дуже багато чого перероблював і доопрацьовував. За рахунок цього в нього було дуже мало часу на сон. Він намагався спати в перерву, спати під час обіду. Я намагався кожного разу тихенько підійти і заселфенитися з ним. Я настільки навчався, скільки, можна сказати, я дресирувався, тренував свій мозок зовсім по-іншому. Постійна втома, і інколи я навіть вже не розумів, чому я це роблю, потім це. Ну, як м'язова пам'ять, коли працюєш на ізнос фізичний в якомусь там бойових мистецтвах. Відпрацьовуєш один удар, відпрацьовуєш, сил вже немає його відпрацьовувати. І саме в цей момент м'язи починають запам'ятовувати, як правильно його робити. Настільки активно, інтенсивно, постійно на втомі ми відпрацьовували всі ці кейси. Якщо я думав, що от зараз якось так напишу, інструктори казали, ні, це хорошо, подумай ще. Подумай ще, ти думаєш, та куди ще думати, часу вже не вистачає, я буду запізнювати. Коли їхали в машині
на рекогностування, з рекогностування. Просто ми сиділи і розбирали його таблички в дорозі, що він розуміє, що потім буде черга і доведеться довго чекати, а потім ще сидіти до ночі все це перероблювати, то він намагався ефективно використати час. Оця от така душнільство насправді і допомогло, в принципі, змінити мислення військове в плануванні, в застосуванні військ, в аналізі ситуації. На виході, як тільки я отримував якісь накази, розпорядження бойові, автоматично в голові включалися оці от послідовні кроки. Будь-яке завдання, яке на перший погляд може бути просто ужас невиполніме, як кажуть, дебільний наказ. А коли ти його проаналізуєш, побачиш, які варіанти дій ти можеш використати для цього, приходить усвідомлення, як краще. Але знову ж таки, треба поставити, щоб це завдання відповідало на 5 питань, які нас вчили на TLP. Це що, хто, де, коли, з якою метою. Причому це з якою метою найважливіше. Як і ціль, да? Стати найкращою батареєю, тому все інше ми робимо, щоб стати найкращою батареєю. Таке саме тут завдання. Таке обширне розуміння завдань, воно дуже допомагає проявити певну там смікалку, нестандартне мислення. Насправді війну я зрозумів на вишколі капітанів. Наше знайомство почалося з того, що він став неформальним лідером в групі, почав перетягувати на себе дуже багато уваги, дуже багато коментарів. Він дуже голосно сміється, прям голосніше, ніж я сміюся. Щоб мислили. Вибивало всю динаміку, яка була побудована. Проявляв таку певну деструктивність в своїй поведінці, тому було прийнято рішення, про що я йому окремо повідомив, що він буде моїм улюбленим слухачем. Така, скажімо так, номінальна посада передбачає, що вимоги до нього будуть значно більші, ніж до інших слухачів. Як? Деструктивно? Я не знаю, він переборчив. Я, звичайно, у мене є взагалі така це душнільство, яке насправді Ігор мені привив. Я кажу, що якщо ти прийшов на навчання і твій викладач не дізнався чогось нового, значить погане навчання було. Ні, я не хотів, щоб в нього були нові знання. Але у кожного був свій досвід. Їм треба ділитися і заставляти, скажімо так, не то, що заставляти, а давати можливість викладачу теж подивитися на якусь ситуацію з іншої сторони. Це також буде в його розвиток. В цьому їх великий плюс, вони теж не стоять на місці, постійно покращують. Я навіть кілька разів думав, що може мені знову його пройти, дізнатися вже оновлену програму. Ми вже декілька разів запрошували його в якості гостьового спікера. Пояснював, скажімо так, новим слухачам курсу основи безпосередньої вогневої підтримки підрозділів, а конкретно тими засобами, які є в батальйоні. Так, після вишколу капітанів отримав пропозицію перейти в бригаду на посаду начальника відділення об'єднаної вогневої підтримки. По-простому це начальник артилерії. Пропозиція звучала на начальника артилерії, в якій я думаю, хорошо, це якраз новий етап розвитку в артилерії, все зрозуміло. І якраз в цей час впровадили на рівні всього ЗСУ таке розуміння, як об'єднана вогнева підтримка, в яку входить вже не тільки артилерія, а й застосування ударних дронів і всіх засобів, які вражають непрямим вогнем. Наземної компоненти, морської компоненти і повітряної компоненти. Тобто, грубо кажучи, це був такий виклик, що, значить, треба розширювати свої знання не тільки в артилерії. Завдання для об'єднаної вогневої підтримки – це координація роботи цих всіх засобів. Спостереження, коригування, враження, відповідальність за всі мінометні батареї всіх батальйонів нашої бригади, це якраз був мій напрямок. І тепер все те, що я зробив з мінометною батареєю в одному батальйоні, треба було масштабувати і на інші. І так само організувати роботу відділення об'єднаної вогневої підтримки в бригаді. Дещо штабна робота, але треба розуміти, хто за що відповідає і яка має бути злагоджена взаємодія всіх засобів в штабі. Тут відбувалося, знову ж таки, навчання
командно-штабні тренування, бойові кейси відпрацьовували. Рідко можу сидіти і просто мовчати, тому я постійно на командно-штабних тренуваннях бігав навколо карти, особливо використовуючи вже знання, які отримав на вишколі капітанів, то я не тільки за артилерію там пропозиції давав, а й за все інше. Можна так, а можна так. Це просто важкий в мене досвід, тому про нього мені важко сказувати. Наступним кроком мене призначили командиром батальйону. Призначили на посаду одразу з виходом цього ж батальйону на бойові. Не було досить зрозуміло, хто на що годен, з ким можна працювати. Ці люди теж до мене ставилися досить спочатку обережно, не розуміючи, хто ж прийшов і для чого. Основним таким об'єднуючим фактором стало те, що я відверто сказав людям, що так, панове, ми попали в досить складну ситуацію, але ми попали в неї разом, тому маємо разом це все пройти, ефективно виконувати роботу тут і забезпечувати безпеку нашого особового складу. Це в штабі прям прозвучало зі всіма офіцерами. Тому всі інші там проблеми, скажімо, другого порядку нівелювалися саме цією нашою одною метою, що так, ситуація на фронті і в районі, який ми зайшли, складна, противник наступає постійно, треба максимально стабілізувати цю ситуацію. Не то, що з мінімальними втратами. Для мене взагалі втрати дуже важкі. Емоційно я дуже важко сприймаю втрати. Але завдання – утримати ту ділянку, яку нам видали. Кожен може ставитись там до мене по-різному, але давайте зараз всі ці наші емоційні, рефлексійні думки відкладемо на другий план, налаштовуємо роботу і чітко працюємо. І це насправді спрацювало так дуже добре. І мені здається, що нам вийшло об'єднатися в команду, яка працювала в одному напрямку. На вишколі капітанів я отримав ті знання планування. Воно не було настільки формальним в цьому батальйоні, так як книжка пише, що перший, другий крок, час, обдумання, аналіз, всі ці блоки. На жаль, у нас не було можливості це на 100%, як воно має виглядати. Але все одно ми відбивали наступи, паралельно відпрацьовували в штабі всі етапи, скажімо так, МДМП. Війна настільки змінилася, що планувати треба якраз логістику, ротацію. Ворог так само постійно спостерігає за полем бою, використовує артилерію, FPV-дрони, волокно. Саме складне – це провести там якусь ротацію. І ми з ротними прям продумували поетапно, що відбувається, в який час, що з собою обов'язково має мати, яким шляхом поїде, де там відстійник той самий, з якого почнеться рух, здійснювати дистанційну доставку продуктів на передові позиції. Що саме, як. Тобто дуже багато таких деталей. Були і помилки, після яких ми проводили АПД і покращували кожен наступний раз. Наприклад, у нас під час ротації бійці трохи заблудились серед ночі, тому що ніч була така, що вирві глаз, нічого не видно. Вони, грубо кажучи, на 10 квадратних метрах не змогли один одного знайти. Вирішили, що нам треба прилади нічного бачення, тому що тепловізори не підходять. Не видно так. Все, наступний раз на кожній позиції має бути там прилад нічного бачення. Все домовились, що кожен боєць на цьому має власну рацію мати. Так, це є певна небезпека, що якщо втрачається рація, треба все перепрошити. Але бійці між собою можуть взаємодіяти і по рації там підкоригувати це переміщення. Коли настала зима, теж готувалася ротація і випав сніг,
то одразу я там з ротним переговорив, сказав, що давай наш водій, який у нас їздить на болотній резині, зараз до виїзду сяде за кермо і спробує поїздити по асфальту, відтормажуватись, щоб він відчув це торможення. Тому що там немає часу на скольження по дорозі. Тобто певні такі от аналіз цих от деталей, в яких насправді суть ефективного виконання завдання, хоча завдання просто ротація, так, дуже важливі. І важливо, щоб і ротний, і сержанти, які інструктують особовий склад, все це проговорювали, і аналізуючи вже всі аспекти, які там є. Цей досвід був один із найважчих за часи моєї служби, оскільки ми отримували серйозні штурми і з технікою, і піші, і найскладніший день в нас був якраз під час туману, коли засоби розвідки не давали якості, нічого не було видно. Був цілий день наступи, там 7 накатів, майже рота наступала на наші позиції певними кількома групами, і ми не могли там ефективно використовувати FPV, ефективно вести вогонь колективною зброєю, тому що банально не бачили цього. І це був найважчий день, коли ми відбували цей штурм, хоча й з втратами, але можна сказати, що ми утримали фронт. Велика шана всім бійцям, які на позиціях тоді утримували позиції. Результатом цього складного періоду моєї служби на посаді комбата було, коли ми займали цю ділянку фронту, вона потроху сипалася. Коли ми вже зайняли свої позиції, ми, можна сказати так, стабілізували на цій ділянці наступ противника і зупинили його, утримували позиції далі. Під час того, як я був комбатом, у нас в штабі були офіцери, які також проходили вишкіл капітанів. І зрозуміло, що з ними мені найлегше було знайти спільну мову і розуміння. Думали так же само, як і я. Ці методики НАТО, TLP, DMP, це все працює, але для цього необхідно сформувати певне середовище по всій вертикалі. Тому що, скоріше, ми це планування з MDMP і TLP зробили як для себе, як для свого розуміння і прийняття певних рішень. А проаналізувавши зверху, такого, скажімо так, розпорядження у нас не було. Я думаю, що варто, кожен, хто закінчує вишкіл капітанів, у мене багато побратимів закінчували, вони кажуть, так, це ж треба туди відправити всіх наших зі штабу, і вищих, і нижчих, всіх штабних треба відправити туди, щоб вони по-іншому це все зрозуміли і працювали в такому напрямку. Справді, воно є така думка, перша, яка приходить після завершення вишколу капітанів, що треба, щоб більше людей його закінчили, щоб можна було однією мовою спілкуватися. Я запропонував вже, напевно, разів 5 чи 6 йому перевестися до нас на курс. Десь вже більше року я намагаюся його купити, щоб він все-таки перейшов до нас. Але він каже, що в нього не закритий гештальт, і він хоче застосувати всі ті знання, які здобув на курсі. Да, Ігор хантить мене вже давно. Наступним моїм етапом було те, що я повернувся на посаду начальника відділення об'єднаної вогневої підтримки. Це пов'язано з новими викликами. Бригада переформатовується, стає кращою. У мене є ще амбіції реалізувати свій незавершений гештальт, що в майбутньому буде неприємним сюрпризом для противника, щоб бригада стала ще краще. У нас дуже ретельний відбір кандидатів в інструктори. Недостатньо просто бути крутим командиром, якщо ти не можеш передати ці знання і навчити інших людей. Тобто в нього це є, і він розуміє всі ті принципи, які в нас є на курсі, майже досконало. Дивлячись на весь мій військовий досвід
за цей період, спочатку повномасштабного. Коли я починав, я думав, що найголовніше – це там, азарт, фізична підготовка, брутальність і от такі аспекти. Але я зрозумів за цей період, що воювати треба не тільки м'язами, а в першу чергу головою. Для цього треба прокачувати свої знання і прокачувати свої мізки, бути адаптивним під різні ситуації на фронті, які постійно змінюються. Колись казали, ти обирай або ти гарним, або ти розумним. Тому я зрозумів, що тут важливу роль грає бути розумним, а фізичну підготовку просто як основа. Тут головне не зовнішність. На мою думку, будь-який сучасний офіцер має постійно задавати собі питання, чи він став сьогодні краще, чому новому він навчився, що нове він усвідомив, розвиватися інтелектуально, брати на себе відповідальність не тільки за свій розвиток, а й за розвиток свого особового складу, за їх життя і здоров'я, за ефективність їх виконання їх завдань. Це основні аспекти, на яких має концентруватися офіцер. Тому навчальні програми, вони зараз дуже важливі, щоб у нас не було отак от просто егегей, на мужичка відбивати ворога, а справді робити це розумно, ефективно, зі збереженням особового складу. А саме знання забезпечують цей результат. Щоб сформувати сильну армію навчених офіцерів, тут великий вклад як і держави, так і суспільства, так і кожного старшого начальника допомагати навчати своїх офіцерів. Але тільки разом це можна сформувати.